Рашизм. Після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну він став в один ряд з такими бридкими ідеологіями, як фашизм і нацизм. Рашизм – це хвороба промитих мізків, яку дуже важко вилікувати у тих, хто її підчепив. Яскравий приклад. У Німеччині нещодавно повторно викликали до суду 95-річну жінку, яку чи то біс, чи то маразм вже поплутав, і вона стверджує, що концтабір Освенцем був звичайним трудовим табором і що людей там не вбивали. Наразі достеменно відомо, що в Освенцимі вбили більше 1 100 000 людей. Замордували, вбили і спалили. Але оця з виду така мила бабуся, вона заперечує злочини нацистів. Хоча, як сама зізналася в Освенцимі, особисто ця жіночка жодного разу і не була. От з рашизмом історія така ж сама. У 21 столітті вони створюють концентраційні і фільтраційні табори не тільки на своїх, але й на наших окупованих ними територіях. Вони депортують дітей, вони розлучають родини, вони мордують полонених і залякують цивільних. Про російські концентраційні жахи дивіться далі. Ми, в свою чергу, маємо подякувати жителям Донбасу, Новоросії, за їх мужність, терпіння та героїзм. Сказав, як цвяхом прибив. Щоправда, шкода, що поки не у власну труну. Надцинічна промова не до вождя, не до держави зриває овації путінської шобли. Розморена світлом прожекторів челядь третю годину засинає на збіговиську із бункерним, а оплесками намагається перебити какафонію колективного храпу. А може дійсно промова кремлівського диктатора зачепила найтонші заіржавілі балалайчині струни? Адже півтораметровий про національну рису не єдиної та невеликої говорить терпільство. Не знаю, я в політику не лізу. Ми росіяни, ми все витерпимо. Час такий, усі хочуть нас захопити, осідлати. Потерпимо, ми не хочемо здаватись, ми не хочемо, щоб нас поневолили. Скільки ще треба терпіти? Скільки доведеться, ми терплячий народ. Скільки доведеться, стільки терпітимемо. За чверть століття більш як 140 мільйонів народонаселення дотерпіли до диктатури, повної узурпації влади та спаплюженої конституції. За такої мовчазної згоди хвора уява Лілі Путіна народжує нові ціннісні покручі. Найважчі випробування, через які люди проходять у тих регіонах з 2014 року, просто у голові не укладаються. На це боляче дивитись. Ох, як боляче було віддавати своїй армії накази нищити півмільйонний Маріуполь. Стирати з лиця землі 70-тисячний Бахмут. Російський військовий чобіт не лишив жодної вцілілої будівлі у Мар'їнці. А нині те саме рашисти роблять із нашим часовим Яром та Вовчанськом. Поки російська пропаганда розганяла про Харків за 3 дні. Завданням бригади було захоплення міста Вовчанськ. За який період? За 2 дні. Із появою перших окупантів у Вовчанську стає зрозуміло. Ненависть росіян до українців тільки збільшується. Мирні жителі, яким вдалося вирватися буквально з пекла, розповідають про розстріли, затримання, страти і катування. Нагнувся, і тут автомат. Я нахилився, і тут автоматна черга. Звідки? З боку п'ятиповерхівки. Звідки я знав, що вони там у засідці сидять? Ви зараз про кого кажете? Про росіян. Я одразу кричу, що ж ви робите? Ми цивільні. Як повертаюсь, лежить хлопець з відкритими очима. І дружина. Я до неї, а в неї на потилиці отакий отвір. Ось таких, так званих укронацистів, як вони кажуть, росіянці нищать у нашому Вовчанську. І ось після таких Київ та Харків за 3 дні вже відомо про 357 росіяни-колаборантів, які вбивали та катували наших мирних людей та наших військових. Реальна ж кількість російських звірств більша в рази. Зрівнявши з землею цілі українські міста, кровожерлива російська система не щадить нікого. Одним словом, як вони кажуть, встаємо з колін. Або ж навпаки.
Ровно в 11.00 нас завели. Рівно об 11 нас завели до клітки. Я не знаю, фільтрацією або яким іншим словом це назвати. Щоб ви розуміли, людей там було, напевне, 40. Клітка як для собак. Питаємо, а до туалету як ходити? Як собак загнали в стадо. Більше 7 годин ми там провели. Фільтрація на окупованих територіях – це щось наскреб на вічному. Ну або ж бий своїх, щоб чужі боялися. От цього Ваньку від фільтрації і затримання не вберегло навіть те, що він маленький гвинтик великої машини російської пропаганди в Маріуполі. Не комусь там, а дирявим окупантам допомагав. Суддя ухвалила вирок адміністративного арешту на 10 діб. Я був шокований. Така операція проводиться часто і густо. Харчування триразове. Без проблем можна їсти те, що приносять. Не люкс класу кухня. Ну, нічого так. Піде. Ось така історія. А що казати вже про тих, хто не ладен бити чолом перед півтораметровим? А все просто. На лояльність до кремлівської шобли на Росії перевіряють у фільтраційних таборах. На початку війни рашисти розгортали їх прямо в окупованих містах і селах. Тільки за кілька місяців на захопленій території нашої Донеччини загарбники створили понад 20 фільтраційних таборів. Тож поки НАТО розширюється на схід, руська глибинка обростає фільтраційними таборами. Масштабне будівництво, збиті на швидкоруч модульні халупи. А по суті, бараки на сотні людей розгортають у Поволжі. Такі фільтраційні табори московити маскують під піонерські табори. Полювання про кремлівських прихвостнів на відьом набирає обертів і на тимчасово окупованому українському півдні. Причому путінські держиморди настільки закручують гайки, що скиглити від таких методів почали навіть московицькі попи. Ось як оцей зрадник в рясі Геннадій Шкіль. Під час окупації Херсону він вихваляв російський мір і був затятим прихильником скрепів скрепних. А після звільнення Херсона цей піп-колаборант дременув разом з окупантами. А тут з'ясувалося, що любов його до росіюшки не така вже й взаємна. Мовляв, звісно, руський, але не так, щоб зовсім. Тож фільтрація при в'їзді на окуповану Херсонщину осадок відфільтрувала. Хто виїжджав на херсонських із російськими номерами, йде так звана фільтрація. Усіх звуть на співбесіду. Є неприємний осад, є люди, як я за Росію був, є і буду. І ось на правах ФСБівця в рясі цей невизнаний недопатріот дає пораду своїм колегам-катам у погонах. Мовляв, гадання на інстаграмних лайках – не самий дієвий спосіб пошуку терористів. Ну, не всі ж вони терористи. Але ж не всі вони терористи. Хтось колись щось лайкнув. Є такі ситуації, коли волонтер якийсь український щось опублікував, і людина лайкнула його там, перебуваючи за кордоном. Він лайкнув, а цей волонтер виявляється дуже затятий і так далі. Він лайкнув, подивилися, а ти за цього волонтера давай вертайся назад. І поки ілюзії про один народ і ми же браття потроху репають, стикаючись із залізобетонною стіною російського шовінізму, на болотах зі шкіри пнуться і зі штанів вистрибують. На все ладні, аби створити ілюзію щасливої окупації на захоплених територіях. Але, як завжди, тільки потяканням. І, звісно ж, куди ж без традиційних побрехеньок про якесь там повернення у якусь там рідну гавань. Не случайно. Не випадково у 20-х роках ми всі пам'ятаємо ці плакати 20-х років. Донбас – серце Росії. Серце Росії. Ось так приткнув, як вужа вилами. Все правильно. За рівнем життя окуповані частини Донеччини та Луганщини подекуди відкинуті десь приблизно до рівня 20-х років минулого століття. А як ще інакше скажеш, якщо за 10 років панування Росіюшки Донецьк настільки очистився, що в місті час від часу зникає водопостачання? У таких випадках сподіватися лишається тільки на природу, бо влітку люди змушені збирати дощову воду, а взимку – витоплювати сніг. Яна!
набираю сніг. Я набираю сніг, тому що у нас тиждень нема води. У мене зараз у квартирі лише 7 літрів води. Розкажіть нам, Денисе Пушиліне, що нам робити? У 21 столітті я набираю сніг для особистого користування вдома. Шановний Денисе Пушиліне, може годі вже піаритися і дарувати Москві троянди на ВДНГ? А може треба зайнятися проблемами Донецька? А як же? Ось так діряві гауляйтери взяли та вмить припинили їздити бити чолом перед бункерним на болотах. А хто ж тоді перескаже кровожерливому диктатору щирі слова подяки з Донецька? Хочу передати слова подяки від мешканців Донбасу за те, що їх не кинули у скрутний момент на поживу цієї фашистської нечисті. Люди вдячні, вся велична Росія прийшла на допомогу. Ну а що? Результат ми бачимо. Вже віддача йде. Шановна адміністрація міста, може щось робитимемо у 21 столітті? Та ну ні. Бути такого не може. За 10 років у псевдорідній гавані квітучий Донецьк перетворився на іржаву посудину? Так же ж путінські держиморди чи не щодня рапортують про мільярди дерев'яних для захоплених територій. Ось розвиток сільського господарства на захопленій частині Херсонщини. Та й в так званій Новоросії вже все більш ніж у шоколаді. Он тільки кілька мільярдів дерев'яних на спорт і культуру освоїмо, і тоді вже точно заживемо. Ну а що? Результат ми бачимо. Вже віддача йде. Ага, віддавати доводиться все, на що кинуть оком місцеві гауляйтери. Україна квартиру дала, а Росія тепер віднімає. Під таким заголовком в опозиційній до офіційного Кремля «Новій газеті» вийшла стаття про те, як московити нагрівають руку на нерухомості загарбаних територій. Прихватизація нібито кинутого житла активізувалася з початком повномасштабного вторгнення. «Нова газета» нарахувала понад 13 тисяч будинків і квартир, які місцеві гауляйтери хочуть прибрати до рук. І ось збіг. Уявляєте? Майже 80% нерухомості з цих 13 тисяч осель на диво опинилися на ласих, нещодавно захоплених московитами територіях. Співпадіння? Не думаю. Тобто будинки рашисти забирають у тих, хто нещодавно втік від війни. І чи не для цих людей нині російські нелюди стругають бараки на Поволжі? А на територіях, з яких путінська шобла отримує собі віддачу вже 10 років, і апетити побільше, ось в одній з дірявих республік гауляйтери нарахували під 30 тисяч начебто нечийних об'єктів. Мовляв, їхні власники, якщо не емігрували, то померли або ж пішли на фронт. Хоча «або» у цій ситуації слово зайве. Бо місцевих, які воюють за фейкову республіку, окупанти використовують як гарматне м'ясо. Не жителями ж центральних боліт їх замінювати. І навіщо вантажу 200 – квартири або будинки? Йому і парти вистачить. Так-так, навіть не гробової лади. Ось у школах дирявої квазіосвіти вже аж 5 сотень таких намолотили. Тобто воюєш і помираєш за ідеї російського міра, перетворюєшся вже навіть не на білих журавлей, а на парту, що в певному сенсі теж нерухомість. Вся Росія – держава фейк. Щодня пропагандисти вигадують нові історії. Вони брешуть, ми розвінчуємо. І далі наша регулярна рубрика «Антифейк». В російських ЗМІ несеться наступна маячня, я зараз зацитую. Зеленського можуть ліквідувати у разі перемоги Трампа на виборах. От, бо, мовляв, він забагато знає. Знає наш президент, може, й багато. Але от новина про його можливу ліквідацію Сполученими Штатами – це ворожа брехня. А правда вона наступна. Заява про те, що Сполучені Штати нібито готуються ліквідувати Зеленського – це бездоказові вигадки, які постійно генерує прибічник руського міра Вассерман. Ну і далі розносить це все діло кремлівська пропаганда. Тому вирок ось цьому от – фейк. А черговий дірявий казанок на Роспропаганда ТБ стверджує своїм ротом, що Збройні Сили України завдали ракетних ударів по цивільних об'єктах у Луганську. Та це, як ви вже здогадались, неправда. Заяви цього рашиста Пакімона Гагіна про те, що ми б'ємо по цивільній інфраструктурі – це відвертий фейк.
Удари були завдані по військових об'єктах, які росіяни облаштували у тимчасово окупованому Луганську. Якщо детальніше, то там окупанти облаштували своє литовище, це територія колишнього Луганського вищого військового училища, а також там авіаремонтний завод є, і плюс до того всього траса до російського кордону. От дуже цивільна інфраструктура, правда? Тому вирок цим російським брехням – фейк. І про кіно. Пропагандисти зняли постановку, де якісь тіпи начебто розстрілюють інших тіпів, після чого сідають у човен і тікають. І підписали оцей от недовитвір так. Військові ЗСУ розстріляли своїх побратимів і втекли з кринок. За викриття, спасибі Центру протидії дезінформації при Раді нацбезпеки і оборони України. Для початку зазначимо, що село Кринки, воно розташоване на лівому березі Дніпра, а не на правому, як значиться у брехливому описі пропагандистів. Крім того, місцевість, яку фейкороби зняли згори, це пляж, у той час як рельєф в районі Кринок – це заплави. Ну і я вже мовчу про те, що розгледіти форму і розпізнавальні знаки просто неможливо, тому ці відео – фальшивка, ще й погано сфабриковано. А ще пропагандисти вже у наших соцмережах ширять і ПСО про те, що військова поліція нібито пропонує українцям винагороду за співпрацю у виявленні ухилянтів. У Ківрополіції вже заявили, що це фейк. І хто я буду, якщо не нагадаю? Не дзвоніть за номерами у цих чи подібних повідомленнях і не переходьте за посиланнями від невідомих номерів. А наостанок я залишив вам смаколик. Валька Стакан, вона ж голова рашистського Радфеду Валентина Матвієнка, заявила Ользі Змивний Бачок з Кабєєві, що Росія ні на кого не нападала. Ми нічого нікому поганого не робили. Ми ні на кого не нападали, на відміну від Сполучених Штатів Америки. Лєсечу в вуха і каже, що то божа роса. І у них же все навпаки. У них напад – то захист, а захист – то не напад. Нехай навіть вони й нападають. Брехливі, мерзенні щурі. На Росії побили черговий рекорд. У 2023 році там було скоєно рекордну кількість тяжких та особливо тяжких злочинів. І я підозрюю, що 2024 рік теж буде рекордним. Адже вбивці з так званого СВО повертаються на рідні болота і продовжують вбивати там. Щодня, як не друга, брата, свата, так дружину, матір чи співмешканку. Та для росіян це не шок. Це будні. Звичайні такі будні. Бо романтизація, часом героїзація злочинів і злочинців там – це ж стандартна історія для російської недодержави. Починаючи з кіно і серіалів, їхніх бандитських петербургів, бригад, бумерів і свалачей і закінчуючи реальними історіями, про які неможливо мовчати. Як на болотах популяризують кримінал. Дивіться далі. Найпопулярніша музика на болотах – шансон з Лепсом, Михайловим і Золотими куполами. Просто з усіх прасок голубі літять над їхній зоною. Ну а фільми і серіали, в яких героїзують бандитів, як зайшли у 90-х, так заходять холопами дотепер. Багато серій кон про круга крутять по колу вже, мабуть, в соте. Зубами цепляйся. Зроби так, щоб тебе не тільки за парканом слухали. На волі співай, щоб усі знали, що тут теж люди живуть. Ну давай щонебудь веселіше чи що, а? Навіть РосТВ-шні комедіанти відверто заохочують аудиторію до потрапляння за грати. Зона. А на зоні добре. А на зоні зараз задають кашку. Я простий прибиральник снігу. Отримую 2500. Краще я когось заліжу. Кримінальна культура, яка так романтизувалася у буремні 90-ті, при Путіні взагалі отримала напівофіційний статус, бо кримінал і був його найближчим оточенням.
Ще на початку 90-х Путін обзавівся зв'язками в так званому кримінальному світі. Путін не тільки був особисто знайомий з авторитетами, він користувався прямим захистом, простіше кажучи, дахом тіньових господарів Петербурга. У травні 2000 року журналісти помітили кримінального авторитета Цепова серед почесних гостей на офіційній інаугурації президента Володимира Путіна. У пресі його відкрито називали неофіційним полпредом Путіна в північно-західному окрузі та наглядачем президента. У 90-х Цепов був бандитським дахом для Лілі Путіна, який тоді офіційно називався заммера Пітера, ну й охорону йому організовував. Та захопивши болотяний трон у 2000-х, диктатор Цепову віддячив як міг, отруїли авторитета новачком. Бо що? Бо головний кримінальний авторитет на Росії має бути один. Напівблатний жаргон Путіна одразу став мовою офіціозу. У туалеті спіймаємо і в сортирі їх замочимо, врешті-решт. Замучитися пил ковтати всередині країни ті, хто шакалить ще біля іноземних посольств. Ви що, хочете, щоб я землю їв із горщика з квітами? Шило в стінку і на бічну залягти, інакше до нього лікарі прийдуть із посланням і зачистять усі ці проблеми. А з початком повномасштабної війни кримінальна скрепа отримала друге дихання. Зеки-СВОшники взагалі вибилися в найповажнішу касту ерефії. Принаймні, так це транслювала пропаганда. Путін показово милував і нагороджував маніяків та вбивць і відправляв їх до школярів як героїв. На перший погляд, це могло здатися проявом недолугої путінської політики чи, може, вимушеним кроком. Та насправді, це дуже ретельно спланована політична кампанія. Вечір в хату, басота. Головна зброя Росії у війні – це низька вартість життя її громадян. А найдешевші учасники м'ясних штурмів – зеки. Тільки в ПВК «Вагнер» з колоній потрапили на війну близько 50 тисяч злочинців, а загалом їх навербували понад 100 тисяч тіл. Ми втратили більшість свого складу, від взводу нас залишилося 4 людини. Ось ця вся молодь доповнена. Тут молодь, яка була лише 2 тижні на полігоні, і зараз йдуть з нами. Хоча вони не обстріляні, але нас не хочуть чути, просто женуть на забій. Ну і ми цього не хочемо, просто бути м'ясом. Зеків зазвичай використовують як наживку. Відправляють п'ятірочку смертників вперед практично без броні. Ну, чисто викликати вогонь на себе, щоб розвідати українські позиції. Баба! Пух! А коли таку п'ятірку знищують, слідом відправляють наступну. І так без зупину. У такій от м'ясній розвідці виживає лише кожен третій. Тобто мінімум 35% вагнерівців вже ліквідовані Збройними силами України. Шансів вижити десь 25%. Я вже 5 місяців штурмовик, і кожне бойове завдання – це як заново народився. Нас із роти, за даними BBC, зазвичай чисельність мотострілецької роти близько 100 осіб. Живими залишилося тільки 38 осіб. У Новосибірську чиновники жаліються, що на місцевих кладовищах закінчилися усі вільні місця через масові поховання терористів ЧВК «Вагнера». Ну, а ті, хто якимось чином вижив і повернувся інвалідом, виживає як може. Дивляться на нас, як на дощових черв'яків. Ми зіткнулися з відвертим хамством кабінетних начальників і чиновників. Повернулося нас насправді дуже мало. Багато хто з нас має інвалідність і не можемо отримати нормальну військову пенсію. Ну, це зовсім не показова історія. Показові ось такі. Дві новини з боліт вам для порівняння. Режисера-педофіла з Яралашу випустили з тюрми і дали медаль за участь у війні. Водночас в Єкатеринбурзі чолов'ягу посадили на 3 роки за неповагу до Z-символіки на шапці. Отакий от збочений баланс злочинів і покарань. Збочений для нас, для всього цивілізованого світу, але для Росії це норма. Всього Путін помилував 74 зеки, 48 з них сиділи за вбивство. Як от серійний вбивці і канібал Денис Горін. На початок 2024-го зеки, які повернулися з так званої їхньої СВО, вбили вже понад 50 росіян. На Кубані терористи-ЧВКшники перерізали горлянки 2 аніматорам – 19-річній дівчинці і хлопцю. Таємниче зникнення 2 аніматорів в Краснодарському краї, які пропали, повертаючись додому, розкрито. Кирило і Тетяна пробили колесо. Там же знаходились 3 злочинців. Чоловіки вирішили вбити їх та забрати гроші.
Аніматорів зв'язали та забрали банківські картки. Після цього аніматорів порізали ножем і закопали в лісосмузі. В Красноярському краї терорист Вагнер заживо спалив двох жінок. Горів частний дом. Горів приватний будинок, що належав пенсіонерці Ірині Сиділкіній. Вдома вона була сама, спала. Обгоріле тіло жінки знайшли на наступний день, в день її народження. Жінці мало б виповнитися 66 років. Швидко з'ясувалося, що пожежа сталася не випадково. Ірину вбили, облили бензином і підпалили, коли вона спала. Злочинця знайшли дуже швидко. Він намагався сховатися, вистрибнувши у вікно, але сам постраждав від пожежі. З опіками на руках його доставили в лікарню. Вбивцею Сиділкіної виявився її рідний брат Олег Гречко. Півроку тому він повернувся з війни. Сестра стала його четвертою жертвою. В Карелії СВОшники зарізали 6, а в Костромі контрактник влаштував стріляниною пожежу, в якій загинуло 13 людей. Очевидці розповідають, що в залі сталася бійка, і один чоловік вистрілив у стелю, а потім зник. Спочатку ніхто нічого не помітив, потім раптом повалив дим і спалахнув вогонь, а половина стелі просто впала на людей. Почалася паніка. В Санкт-Петербурзі зек після повернення з війни буденно пристрелив знайомого просто посеред обіду в ресторані. Оце герої. А в Челябінську нелюд СВОшник задушив свою колишню дружину. Ну і щоб не розслаблялися в Якутії, там ще один зек вбив родичку сокирою і ще одного знайомого добив ломом. А в Кіровській області двох СВОшників зупинили автоінспектори і виявили у багажнику труп. Також відомо про 11 зґвалтувань з хвилиних зеками-найманцями, і половина жертв, що важливо, неповнолітні. СВОшники, які повернулися відпочити і зарізати когось. І вагнерівці, які звично різали когось на відпочинку, вони знають, що їм це пробачать. Це холодне літо 53-го року. Амністія з нас списала, пробачили і ще пробачать. Та скаржитися на таких мразот холопам не дозволено. Доводиться терпіти і звикати до нових реалій, коли маньяк-сусід замість того, щоб сидіти у в'язниці, повернувся і бігає з тесаком по під'їзду. Це в них тепер, можна сказати, актуальний тренд. Його і в соцмережах підхопили. Ну а що, не тільки ж чоловікам-зекам уроки мужності у школах викладати. В них і зечки знані є. Теж багато чому можуть навчити. В інстаграмі з'явилося кілька блогерш з кримінальним пробігом. Жінки розповідають бувальщини про свої ходки і популяризують побут за ґратами. Усім привіт, я Маша, Машуня. Мені 32 роки, 12 з яких я відбувала покарання в місцях позбавлення волі. Я скоїла злочин, за який сповна понесла покарання. І зараз я готова розповісти вам про це. Термінове оголошення. Шукаю собі спутника життя. Доброго, ввічливого, освіченого. Найголовніше – врівноваженого. Про себе. 12 років за плечима відмотаного терміну в колонії загального режиму. Нікнейм Маша з Іркутська придумала собі відповідний – арестантка. Ну що, зараз я покажу вам елементарне. Кульки-вбивці. Зачефіримо? Під чефір та тюремні байки інстазечка назбирала тисячі підписників. Вже й фотосесії собі псевдомодні голи в хутрі поробила. Усіма своїми публікаціями показує, що в'язниця, виявляється, класний трамплін для росіян. Раніше я не розуміла, чому людям цікаво в інстаграм. А зараз розумію, тому що люди люблять спостерігати і підглядати за іншими. За рік блогерства в неї вже навіть рекламні інтеграції на мазі. Свій телефон і ноутбук я придбала тут. Нехай в кредит. А це означає, що? Що такий контент на Росії ще й як затребуваний. Тобто на болотах слідкують і стежать, і рівняються на інстазечок. А Машці є чим похвалитися. Рекламу ж в неї замовляють, бо вона впливовий блогер. І популярною стала не тому, що показувала, як можна соціалізуватися після в'язниці, а вчила аудиторію баланду і чефір варити. І Маша така популярна інстазечка на болотах не єдина. Готуємо салат, як у в'язниці. У нас завжди, звичайно, були напівфабрикати в безмірній кількості. Ну, огірки, зрозуміло, цибулю там можна було якось нарубати. Ну все, більше тут нічого немає, окрім майонезу. А зараз підведемо підсумки, що зробила арештантка 38 за 5 місяців, перебуваючи на волі. Ну що, готові? Мені вдалося вийти на дохід 200 тисяч рублів. Також я поїхала до Москви і взяла участь у 2 телепередачах. Я відкрила свою власну студію, а так само запустила новий проект «За межею». Про мене зняли репортаж наші місцеві новини, адже не кожен так зможе.
Я отримала свою нову двокімнатну квартиру. Тут просто напрошується питання для русських, а чого досягти? Але підписники цікавляться геть іншим. Раніше про таке соромно було комусь розповісти, а зараз тема для контенту і піару. Жах! Вона холоднокровно вбила дівчину, перерізавши їй горло на прохання чоловіка. А зараз про щось тут філософствує. Інша б голову не могла підняти від сорому, а ця ось щось розповідає, ще й гроші заробляє. Ну, а що ви собі думали? Спочатку Путіна обирали, який на жаргоні злодіїв типу президентські бромо виштовхає. А тепер вам зеки в ролі героїв та лідерів думок не подобаються? Терпіть тепер, до самого розвалу вашої тюремної федерації. Ми маємо справу зі спробою чергової реставрації імперії. 91-го року ця імперія наполовину розпалася. Зараз ми живемо в період напіврозпаду імперії. Ця імперія зараз схожа, знаєте, ось на курку з відрубаною головою, яка бігає ще по подвір'ю, розбризкує на всі боки кров, надії у неї злетіти і стати орлом немає ніяких. А тепер моя улюблена рубрика «Новини з боліт». На Росії епідемія. Епідемія несправностей в пасажирських літаках. Тільки за тиждень, за один тиждень на болотах на 5 оцих от літаках діагностували пошкодження шасі чи гальмівної системи. При цьому волохатий рот Путіна Дмитрій Пісков каже, що все надійно. Не треба боятися літати російськими авіалініями, бо їхні літаки ну дуже надійні. Ну, з найнадійніших, то хіба що виключно вітчизняного виробництва. Бо торік їх випустили, знаєте скільки? Рівно нуль. Оце я розумію, надійно. Хоча Лілі Путін же обіцяв до 2030 року виготовити цілу тисячу літаків. Ну от хіба що таких. Перший. Полетів. Другий. Приземлився. Третій. Шасі відвалились. І не тільки балетяна авіація страждає від санкцій і балабольства диктатора. Ніж в псіну цього разу отримав і Роскосмос. Бо він теж не вкладається у заявлені дедлайни, не вкладається. В їхній типу стратегії розвитку космічної простобожегалузі написано, що до 2025 року Роскосмос має виробити, виготовити і зробити аж 6 супутників. Та через відсутність фінансування чинуші вже заявили, що хоча б 2 скласти. Якось так. Спочатку санкції обмежили і без того кволе російське космічне нічого. А потім грошовий краник прикрутили і всередині над України, бо все зароблене йде або в кишені путінських бариг, або на війну. Біда не приходить сама. Росія не може налагодити поставки КАМАЗів до Еритреї через санкції. Посол каже, що Еритрея хоче купити КАМАЗи, хоче, але в неї грошей немає через епідемію коронавірусу і санкції. І взагалі, от дуже цей посол на західні санкції жалівся, ну дуже. Це ж виходить, що він проігнорував, буквально зневажив заяви свого півтораметрового вождя про те, що санкції Росії нипочем і що все можна імпортозамістити. Але ж є і хороші новини. Півлітровий Путін вийшов на сцену і заявив. Світовий банк зробив додаткові розрахунки і поставив Росію на 4-те місце. Ми опинилися попереду Японії. І знову не всю правду плюгавий говорить. Росія випередила Японію за одним єдиним показником з десятків. Її економіка навіть у топ-10 найбільших економік світу не входить. Але ж кому це треба? Скажи цим холопам, що Росія перша у світі за кількістю йолопів, так вони будуть пишатися тим, що вони перші, і тим, що вони випередили Японію і США. Тим часом кількість робочих рук на болотах настільки зменшилась, що у їхній Держдумі запропонували відправляти школярів на валку лісу під час літніх канікул. Офіційна причина – якщо діти хочуть, їм треба дозволити. Ну, окрім лісу, російським школярам хочуть дозволити працювати на висотних об'єктах, на заражених територіях, також працювати з отрутами. Привіт Путіну, новічок-старічок. І з електричним струмом. Коротше, допустити до всіх особливо небезпечних робіт. Та що вже там? Хай першокласників мобілізують на війну, ну чого. А наступна новина – це вже не новина, а анекдот. Подивіться на це відео.
Це Якутія. Траса. Траса в Якутії. Щодня по цій трасі туди-сюди їздять сотні фур. А як їздять? Ну, ви бачите, як їздять. Я вчергово нагадаю, що Якутія – це найбагатший російський регіон. Найбагатший за кількістю нафти, газу, алмазів і золота. І аж ніяк не за рівнем життя. Бо всі гроші йдуть куди? Правильно, у кишені Путіна і його шобли. І до новин туризму. Росіянам у Туреччині натякнули на те, що вони помазаніки Путіна. Але їм це чомусь не сподобалось. Результат на екрані. Ребят, всім привіт. Усім привіт. Ми приїхали сьогодні до Туреччини. Повісили російський прапор у себе на балкончику поруч зі своїм номером. Не знаю, чому так сталося, але наш російський прапор вимазали фекаліями. Вимазали весь наш балкон лайном і усі наші лежаки. Ось дитячий памперс, увесь у какульках. Усі речі в какашонках. Що нам робити? Ми росіяни. Руссо-туристи образились, що їхню ганчірку обмазали російським духом. Шкода, звісно, турецьких меблів, але російські скрепи залишають саме такі – блідо-коричневі сліди. Але відставити жарти до проблем глобальних. Патріарх Кирил Гундяєв назвав зниження народжуваності в Калінінградській області геополітичною проблемою, оскільки регіон оточений недружніми країнами. Для Калінінградської області втрата населення – це геополітична проблема. Тому що наша область – це ексклав, оточений, зокрема, і державами, які недоброзичливо ставляться до Росії. Мати Василева, оце сидять у Берліні чи у Варшаві. І на народжуваність у Калінінграді порчу наводять. А Вашингтон? Ну, їм він у цьому точно допомагає. Так же, мабуть, думають російські РПЦшники. І поки Гундяєв з братвою міркують, як ту народжуваність на анексованій Калінінградщині підіймати, не до депутат від путінської партії «Єдиная Росія» на Псковщині пропонує вбивати росіян, які, знаєте що, які критикують російських чиновників. Ми живемо в непростий час, як Михайло Юрійович говорив, і ми говоримо, і наш президент. Тільки справами можемо доводити. І прошу вибачення за слово «вбивати тих, хто нас не хоче бачити або любити». Це найголовніше. Все для свого пропащого народу. І вбивства у тому числі. Краще цього тілі пузіка виступила хіба що їхня недодепутатка з Красноярська. Оця Андатра. Вона назвала всіх проєвропейських росіян зрадниками і закликала відновити СМЕРШ. Як бачимо, заклики росіян вбивати росіян стають нормою. Пам'ятаєте, нещодавно на Балатах ось цей омський чиновник обізвав постраждалих від генерала Потопа росіян клоунами і порадив брати лопати у руки. Так оце для глибинних холопів і державних бояр норма. Ось так от спілкуватись. Не вірите? Ось вам ще один приклад. Ось цей персонаж, мер Якутська, запропонував відправляти, як він сказав, бомжів у трудові табори. Каже, що йому без хатків не шкода. А це радник губернатора Красноярського краю. У своєму пості у Фейсбуці от він назвав місцевих, які скаржаться на дим від лісових пожеж, я тут процитую, купою багна, яке ниє. Якось на Росії хотіли от трохи приструнити отаких от грубіянів. Навіть зареєстрували цілий законопроект, який передбачав покарання для чиновників за образу виборців. Але депутати його провалили. Ось бачите, отложили в довгий ящик. Натомість заборонили виборцям ображати депутатів в інтернеті. Навіть їхній Верховний, прости Боже, суд давав роз'яснення стосовно цього. От про росіян і про хамство. Дивіться зараз. В росіян неписане правило – не нахамив, день не прожив. Давай, вали звідси. Мені валити звідси? Так, з якої радості? З великої. Зараз ти підеш звідси, і це буде твій останній робочий день. Ти думаєш, я злякалася? Ви обслуговуючий персонал, вам зарплату платять із моїх податків. Ой, 3000, відійдіть від мене. Я зараз поліцію викличу, якщо ви не розумієте російської мови. А ви хто? Дід ви хто? Куди лізеш? Аналізи здавати. Я щойно підлогу помила.
Куди ти їдеш, дурепо? Я тобі сказав, пішов ти звідси, поки я тобі не зламав ніс. Я тут господар. Інспекторе, що ви зараз сказали? Ви зараз назвали мене чмом? Іди звідси, рижа гниль. У тебе голос, як у баби. Он як гарно сказала російська недоблогерка Ваданаєва. У руского человека хамство. У російської людини хамство в крові. Ми на цьому хамстві виросли. На Росії хамство розповсюджене як пліснява. В побуті і в магазинах, у лікарнях та на дорогах. Просто всюди. Я тобі ще раз кажу, ти тупий? Не думав, ти перешкоду справа бачив? У мене зелений. Ти козел за те, що мене схопив, олень. Закрий рот, тут діти. Сам закрий свій вонючий чорний рот. Я зараз сяду за руль, а ти вилетиш звідси. Ану, закрий ротяку. Ти перемогу не робила, а ми робили. Мені орден в Міністерстві оборони видали. Ось, я тобі сказала. Відвернися від мене, щоб я тебе не бачила. Іди звідси, чудо горбате. Ми перемогу робили, а ти сидиш тут і гавкаєш. Тьфу на тебе! А чого варті так звана російська інтелігенція? Вчителі? Вони ж так педагогічно можуть не те, що хамити, а й принижувати та цькувати учнів. Ти бидло! Ти маєш вигляд не учениці, а не зрозуміло кого. Рот закрила свій. Покидьок, зрадник! Посюди б зараз у високій... Ти зрадник! Як проситимуть характеристику у класного керівника, то я так і напишу, що ти покидьок, що ще треба. Ну і пам'ятаємо ж, оце їхнє. Що ж то за росіянин, що нічого ніде не вкраде? Але вищий пілотаж – це вкрасти і нахамити. Так би мовити, щоб ніхто нічого не запідозрив. От вам приклад з їхньої псевдокультурної столиці – Санкт-Петербурга. Серед білого дня одна хамка вкрала вуличну лавку і пхає до трамваю, а інша, кондукторка, їй скрепно хамить. Виходьте, жіночко, ви притомна? Подивіться мені в очі. У вас все з головою гаразд? Ми зараз нікуди не поїдемо, я зараз поліцію викличу. Хамство – це все народна російська скрепа. Нема хамства – нема росіян. І вони так гордо демонструють цю рису усьому світу. Як от російські туристи, які за кордоном наче мавпи ведуть себе. Я сказала лікаря виклич! Лікаря виклич, то Є, нарешті я її розпив! І що, соромно комусь? Та ні, на болотах це всіляко заохочують і підтримують. На всіх рівнях. До прикладу, в гумористичних шоу. Тагіл! Тагіл, реально круто! Наповно відпочиваємо! Подивись, мені ви в касті! Все таке гарне і безкоштовне! Звідки ж вони такі хамовиті беруться? Насправді, в російського хамства дуже обтяжливий анамнез. Ще 200 років тому у царській Росії хамами обзивали холопів або слуг. А потім що? З багнюки у князькі. І тепер така недокультура спілкування – норма на болотах. Дрібні клерки на всіх щаблях пострадянської системи хамлять іншим, глибинним. Я не тобі маю звітувати, скільки я хворого приймаю, сопля нещасна. Температури у вас не було. Була, не було, була. Зараз подивимось. Не кричи. А чому ви сперечаєтеся зі мною? Я що, не маю права чи що? Не маєте. Та ви що? Ну а реальні керманичі в Ерефії тим більше. Як принижували холопів і 300, і 100 років тому, так і продовжують. Ти щось багато собі дозволяєш. Які особливі стосунки? Ти поп землі чи що? Якщо могли б, убили б тебе. Це ж на ворожому заході робітників навчилися цінувати, бо від них залежить прибуток і благополуччя власників. А в путінській Росії народ як був, так і залишається розходником, бо ж баби ще народять.
Сюди потрібно дивитися і слухати, що я кажу. Не цікаво? Значить, будь ласка, нехай дружину свою вчить щі зварити. Верховне російське хамло з часів криміногенних 90-х орієнтувалося на кагал місцевих бандюганів від поведінки до словника і перейняло отакі напівблатні мурчання. Ви придурки чи ні? Нащо їм нас приймати? Якби у бабусі були зовнішні статеві органи дідуся, вирішив лизнути американців в одне місце. Ти чого такий серйозний? Хто як обзивається, той так і називається. Путін нерідко вдається до афоризмів і бородатих анекдотів. Можете скаржитися в Міжнародну лігу сексуальних реформ. Справді чоловік завжди повинен намагатися, а справжня дівчина завжди чинитиме опір. Путін відпустив групи жарт, здається, із сексуальним підтекстом на адресу президента України. Я знаю, це прозвучало дивно. Дозвольте пояснити. Володимир Путін цитував вірш, і не якийсь там, а вірш про зґвалтування і некрофілію. Саме звідти слова «подобається, не подобається». Обається, терпи, моя красуне. Журналіста-пропагандиста ТАССу, що почав кремледіда про онуків розпитувати, то й взагалі до свині прирівняв. Вони ще маленькі. Один із онуків, донька почала його вчити життя. Яка? Яка різниця? Ой. Даремно ви хрюкаєте, бо... Я не хрюкаю, я покашлюю. Яке казкове свинство! А ще корону надів. Діалог Путіна з зовнішнім світом мало чим відрізняється від бойовитих гарцювань ось цієї мемної зечки. Козел, закрий рота! Така схожість не випадкова. Ну, просто споріднені душі. А знаєте, як Путіна називали кримінальні пітерські авторитети? Михайло Іванович, як у головного бандита з радянської кінокомедії. Як каже наш дорогий шеф Михайло Іванович, куй залізо, не відходячи від каси. Ленінградська вулиця мене навчила одного правила. Якщо бійка неминуча, бити треба першим. Ну а слідом за напівблатним паханом і інші можновладці РФ почали наслідувати його підпарканний хамський тон. Декому навіть підлаштовуватися не довелося, як от покійному фріку Жириновському. Джордж! Ковбой, тобі в Техас на Сатаранчо. На джипі об'їжджай свої порожні землі і вчи іспанську мову. А Нью-Йорк уже розмовляє російською. А ти, Джордж, отримуєш хорошу камеру в бутирці. Помовчіть, якщо зрозуміли. Я виступаю. Мовчати! Замовкнути! Пішов геть звідси! Ізраїльська собака! Бідність! Мерзота! Злочинці! Заберетеся геть! Вогедьок! Скотина! Брудна свиня! Будемо розстрілювати вас! Будеш казати, що робити? Замовкни, дурепо! Замовкни! Якщо вода тупа, якщо мізків нема! А згодом буквально усі путінські посіпаки стали вважати фрікувати хамство нормою. Ви дурепа! Вам би підлікуватися! Ви просто ідіотка! Як відбуватиметься розвиток мистецтва загалом? Хамить поголівно увесь РФівський МЗС. Відомство, де працюють, по ідеї, не аби хто, а дипломати. Тобто ті, хто мали бути геніями у перемовинах і досконало знати етикет. Ну і представляти Росію на найвищому рівні. Вони представляють, показують усьому світу, що на болотах усі великі хами. Пане Лавров, можна запитання? З певичами розмовляй. Тільки що Сергій Лавров нам нахамив. На прохання відповісти на питання сказав нам, що ми можемо поспілкуватися з певичами, яких повно в цьому парку. От дую. А це заступник постійного представника Росії при ООН Владимир Сафронков. Послухайте, як він відповів на звинувачення у підтримці Росією вічного сирійського президента Башара Аль-Асада. Не смій ображати Росію більше. Подивися на мене. Очі то не відводь. Що ти очі відводиш? Ну і щодня уроки хамства для холопів на болотах проводять пропагандисти. У кожній програмі на центральних каналах вони кричать, бризкують слиною і принижують. Ну, а щоб ніхто з глубінного народу не забував своє болотяне коріння. Бо, пам'ятаєте ж, на Росії не нахамив, не прожив. Національна ідея Росії – сила, нахабство і хамство. Помовчіть! Ви хоч таке слово «совість» знаєте? Виродки! Тож нині російське хамство навіть перевершило радянську патологію і стало найпопулярнішим національним видом спорту. Після алкоголізму. Покиньте цю локацію! Ти дурень!
Ти зуб тупий! Ти попав в натурі! Ти попав разом з цим кіоском! Росія – це обмеженість і убогість. Вони там ладні пишатися усім, що у них є. Є брехня – пишаються брехнею. Є насилля, крадіжки, алкоголізм – пишаються і цим. Млинці з лопат – гордість розбирає. Цар керує рабами – це вже екстаз. Та насправді, єдине, що є на болотах – це дурість і невігластво. Прибери і їх, і не залишиться нічого. Нічого, крім неприємного запаху. Це «Режим дна». Я Микита Міхальов. Побачимось за тиждень. Па-па.